Продовжую виставляти опалубку. Так, от по уровню виставляю опалубку, по шнурці, по уровню, щоб були стіни рівні. Вийшла товщина приблизно D17, D20 може бути. От, наприклад, там десь 20 буде. От залью цей якби етап, потім наступний стільки ж, і потім ще трошки. З лестницю зробив собі. Я поки не знаю, як я туди буду бетон подавати. Можливо, буду спускатися з відрами. А можливо, щось придумаю інше. Находжу такі дошки, які не жалко тратити на опалубку. Тобто з корою, які я вже не пущу на якісь меблі. Так, вийшли такі дощечки. Пообрізав з них боковинки. От, вийшли такі дощечки. А так би на дрова викинув би. А так зараз на опалубку їх пущу, ці дощечки. А потім вже і на дрова колись. У них там вже короєд почав їсти. На опалубку підуть. Цемент використовую 500. Ось це все засипаю. 12-літрові відра, 4 щебня, 3 піска, одне відро цемента. Получається, один мішок у мене на 2 заміси. Всю бетономішалку. Якщо у когось більше, то там треба по-іншому теж. От. І додаю ще жидкость в бетон для того, щоб гідроізоляційна добавка. Замість клейонки, замість рубероїда буде жидка гідроізоляція. Я так подумав, що в мене тут не дуже так воно ґрунтові води далеко. От, і воно не буде пропускати зв'язки. Сьогодні 3-й день, як я бетоную. Перший день опалубку робив, і там в кінці, вже коли зробив, було трохи часу, зробив 2 мішалки бетону і забетонував. От. А зараз, вчора десь з 11 дня почав бетонувати, десь до годин 7 бетонував. От. І сьогодні теж десь годин 11 почав. Залишилось мені там першого етапу трошки. Ось потім покажу вам, щоб це було удобніше тримати. От стільки я вже забетонував сьогодні. 3-й день. 2 дні з них я бетоную. Ну як 2 дня? Якщо порахувати по часам, то вийде не 2 дні, тому що я вчора, наприклад, вийшов десь приблизно в 11 годин дня. Побетонував, трошки пішов обід. На обід 1,5 часа десь обідав. От. Потім до годин 7, поки не стемніло, бетонував. Приблизно одна мішалка в мене замішується приблизно хвилин 15. Це щоб якісно помішати бетон, щоб з присадкою для захисту від води. Тут, там де мене обвалилося, я трошки використовую камні, туди запихаю, щоб менше бетону уходило. Ось такий метод я собі придумав. Ну і от так от зробив опалубку, щоб зверху можна було ходити. Це дуже удобно, провірив вже. От, не треба дуже низько спускатися до самого низу, так легше. Поки все подобається. Поки все подобається в плані опалубки. Листи з ОСБ.
От, в клійонку завернуті. Це тема хороша. Осталось мені ще одна така опалубка і чуть-чуть. Сьогодні долью, мабуть. От, і ще трошки залишилось, мішалки 2 зробити, і на сьогодні все. Поки воно буде засихати, думав крутити OSB лист. Той, що вон ззаді, бачите, трошки пару листів накрутив. От, але треба прибирати город, тому що я буду в цьому році сіяти ще пшеницю, і треба в цьому році її посіяти, щоб була на наступний рік. От. Так що трошки плани у мене знову відходять. Поки воно буде цих дня 3 застивати, я поки городом займуся. Так що отак от. Все, дивіться, не перемикайте. У мене 3 дня, а у вас 1 секунда. Так що дивимося далі. Так, отак залив. Перший ряд опалубку зняв. Перший тут якби лист опалубки неправильно поставив. І воно такими якби волнами вийшло. Бачите? Бо що неправильно поставлений тією стороною. Тобто є задня частина, вона тут от, якби доски прибиті з нею, вона крива. Як отут. І виходить, я цією частиною поставив до того місця, куди треба заливати бетон. Хоча треба було ту частину ставити, там де рівно, там де ОСБ, плита сама. От. Ну я не про те хотів сказати, я трошки хотів показати, як воно вийшло в мене залите. Мені подобається, в принципі, як воно вийшло. Ось так. Це полоски від клейонки. Це все ерунда. Але все так трогаєш, воно все слизьке таке. Слизьке. Таке, якби, як лід. От. Ось так от, виходить, залив. Зняв опалубку, все супер. І хотів я вам розповісти, як я буду ставити наступний шар опалубки. Ось я її підняв трошки вверх, щоб вона мені тут під ногами не валялась. І буду ставити доски такі от. В даному випадку у мене 50 на 150 в міліметрах, це все я кажу. 50 на 150. Звідси з краю, зверху бетона, цього що я залив, 5 см відступаю і обрізаю її. От. І отак от тут одну ставлю, і там, де з'єднуються у мене опалубки. Тобто в мене з 2 частин вони. Одна трошки довша, а друга оця трошки коротша. І виходить, вони ось по бетону видно, що вони в мене тут от з'єднувались. І я ставлю іще одну. Получається, одну частину опалубки я буду ставити сюди, а другу частину опалубки я буду сюди ставити. Тож 5 см від верху. І я зверху їх буду ставити, ці листи, сюди. Розіпру звідси і з іншої сторони теж так же само поставлю. Розпорки поставлю, отак от, щоб воно не попадало в боки. От. І потім на них поставлю листи. Ці. І вони будуть стояти в воздусі. І вже таким чином я закріплю опалубки ці. І буду далі бетонувати. Покажу на фініші, що в мене вийшло. Тому що я не можу знімати і робити. От. Може в будущому буду вам так робити. Але зараз так не виходить трошки. Ось як вийшло. Ось таким от образом я підпер. Зробив розпорки. Підпер ці упори, на яких будуть стояти щити для бетонування. У нас нагрузка вся буде йти вниз, тому що в них буде задача тримати їх. Нагрузка буде давити на низ. Тому достатньо однієї палки, щоб воно лише би трималося. Можна сюди саморезиків в пару штучок і все, взагалі буде бомба. Тут я вже саморезики закрутив. Ось раз і два. Достатньо буде. Це вона тут забивав дуже туго все. Тому я так до половини добив, щоб потім же ж розбирати треба це все діло. Щоб було не тяжко в розборці. Нам головне зараз зібрати опалубку, щоб вона трималась.
От. А там уже і розпорки не треба будуть. Так, одну половину вже трошки закріпив на одну розпорку. Ще там по углах треба. Ось так от виходить. Тобі ж стоїть на такому ось стовпчику, упору, чи як ще можна сказати, кому як подобається. Можете написати в коментарях, як це називається. Упор, стовпчик, чи ще як. Ось. Тут з трубцинкою спочатку стягнув, щоб мені було удобніше цю верхню прикрутити, тому що я почав з верхньої, тому що потім нижню, потім уже цю доповнительну, щоб на неї доску зверху кинути, щоб ходити з бетоном. Тому що ви ж бачили, як я вниз тут бетонував, доски кидав зверху і ходив по них. І тут так само я хочу зробити, щоб було удобніше. Ось там нормально теж, плотненько все прилягає. Нормально. Так що так, от і цю половину буду теж так же само робити. Теж все по уровню, до речі. По крайній мірі, можна і не дуже так. Цей, ось бачите, по уровню. Можна не дуже так прям чітко це все по уровню робити, але бажано. Так удобніше буде потім вирівнювати зверху. І тут теж все плотненько стоїть. Так, сьогодні вже пройшло 3 дні після заливки. Я зняв опалубку, зробив наступну опалубку, вище зробив. Ось. Положив дошки, щоб можна було ходити по ним, бетонувати. Так. Отак от візьмемо. Ось. Зараз буду заливати. Приготовив бетономішалку, цемент, відра понасипав пісок. Та сторона, яка в мене обвалилася, ця. Я сюди запихав такі камінчики різні по розміру. От. І таким чином я економив бетон. Я не клав на цю ширину сюди камінчики, тут де повинен бути фундамент, щоб його не ослаблювати, а клав туди, щоб туди затікало менше бетону. От саму яму я так і планував приблизно робити по ширині. Вона в мене вийшла 92, 91,5, де 91,5, де 92. Опалубку я вам показував, як я робив. Так, я робив з листів ОСБ, обклеював їх клейонкою вдовж листів, тобі ж отак от, вдовж листів прибивав 3 150-ки доски 25 товщиною. Бажано заливати всі стіни одним махом за один день. Так як я казав, це висота опалубки, в опалубку поставили, у цю опалубку і залили за один день. Все. В принципі, це реально. Десь вийшло у мене 20-22 мішка десь на це все, про все. Стіни у мене приблизно внизу товще, стіни зверху трошки тонше. Десь 20, десь було 25, десь було 17 товщина стіни. Тут зверху більш-менш. Тут, по-моєму, 17 десь. Тут ось тонше, наприклад. Так, вчора добетонував до опалубки. Тепер буде сохнути дня 2-3. А я цим часом займусь вигрібанням землі. Звідси ось цю всю землю. Трошки треба прибрати, тому що в деяких місцях вона дуже високо. Наприклад, тут ось високо, практично нема куди навіть бетонувати.
Ось так виходить заливати. Все рівненько вийшло. Такі є. Ось тут є пузирьочки води. А так скрізь сплошне виходить. Ще залишилось. Зараз виставляти щит буду по уровень пола. Щит буду виставляти по уровню пола. І все, я буду доливати до сюди і потім зразу пол заливати. Треба ще може уголок поставити тут для досок. Я побачу, може поставлю, а може і не поставлю. Як сложиться, то поки уголок не купив ще. Побачимо. Якщо вдасться його купити, то до заливки, то тоді зроблю уголок. Якщо не вдасться, то якось буду потім думати, як ті полки, як ті уголочки ставити і доски. То такі от, типа, чорні штуки, то не це, не... Ну, там нормально, все гладенько. То просто цемент так, слоями лежить. Получається 3 слоя вийшло у мене. Оцей верхній, другий, третій. Краще заливати одним слоєм за раз, не так як у мене. Ну, як вийшло. Внизу вже світліший бетон, вже трохи підсох. Зверху трошки темніший, ще мокроватий. Сьогодні день 4 десь, коли воно було під опалубкою. Потім цю землю всю, перчатки, бачите, які. Цю землю потім зметати буду віничком. І буду ставити цю опалубку знову, ну, так як і казав, чуть-чуть вище на уровень пола. От. Так що такі от у мене успіхи з ями поки. Починалось все набагато печальніше. Коли в мене яму обвалило, бачите, вже тут вроді все і нормально. Тут трошки видно, що я камні туди кидаю. Цю товщину, що на стіну, я туди камні не кидаю, щоб стіна була крепка, а туди за стіну, виходить, щоб менше бетону входило, я кидаю камні. От. Таким от чином я якби придумав, як мені яму залити. Так, і ще в мене тут корінь довбав і поламав сокиру. Все, буду далі розбирати опалубку. Далі буду вже щось інше вам показувати, що вам показувати. Далі опалубка знімається таким же чином, як і цю половину зняв. Так все і інше буде зніматися. Все. Вже останній раз роблю опалубку, на цьому яма буде закінчена. Так що отак от. І зразу буду робити пол. Тобто ця опалубка буде зразу, щоб бетон з пола не стікав сюди в яму. Так от. Неправильно відрізав один уголок. Не порахував і ще
Ну, я ж буду так зварювати, типу. Не порахував два таких уголка, щоб з однієї сторони там приварити можна було, і з цієї сторони отак приварити. Не отак, а трошки вирізати і приварити таким, типу, методом, щоб був прямоугольник. А в мене зараз виходить, що отак треба приварювати. От. І я ось вирішив струбцинкою притягнув дошки кусочок, і перекладу зараз кусочок уголочка і приварю це все діло. Ось. Можна було б це положити десь на рівну підлогу якусь, але в мене тут, бачите, нема нічого рівного. Це таке. То я так вирішив струбцинкою притягнути рівненьку дошку, кусочок дошки. І зараз ось приварю цей уголочок і буде нормально. Ну, плюс-мінус, там може якась і буде кривізна, пару міліметрів якихось, ну то не страшно. Тут ідеального не треба, прям, щоб прям до міліметра рівно було. Так, ось заварив. Тут з внутрішньої частини я болгаркою зашліфував, тому що тут дошки будуть лежати. А з цієї сторони я нічого не шліфував. Так як заварив, буду далі ще все відрізати, скільки потрібно вже. І буду таким от чином підрізати. Я тут вже трошки підрізав. Отак от. Типу. Отак от. І приварювати буду потім. Одною рукою тяжко держати. Отак от. І буду приварювати. От. Це ви ж зрозуміли, що по кругу роблю уголок, щоб потім на нього яму закривати дошками. Отак от закривати. І оця частина повинна трошки нижче верха пола бути. Оця, щоб потім дошки були з уровнем пола. Якби в одну площу, щоб пол був. Коротше. Тобто, якби можна було зробити повністю все залити, а потім прикрутити ці уголки і потім на уголки дошки положити. Ну тоді було пол був би такий от. Поняли? Типа. Ну, хто не поняв, пишіть в коментарях, я вам розкажу. Намалюю. Так, тут заварив вже. Трошки дощ ішов, намочив це все діло. Треба буде покрасити. Тут заварив. Тут це болгарочкою ще зачиститься трошки. І тут також трошки зачиститься. В принципі, тут готово. Зараз підрізав ось цю. Цей уголочок підрізав, зараз буду його сюди і підварювати буду. Доварюю ще кріплення, отакі ось. Тут це я спочатку зробив, а це вже доварив наступне. Тобто десь через метр приблизно на глаз. От. І ставлю ось таку шиферину мокру, під дощом намокла. І дощечку таку. І потім ставлю тут ще один упор і приварюю його. От. Тобто по два упори ще на кожну сторону приварюю. Роблю такі ось горизонтальні проволоки, типа, як сказати, щоб вони в бетоні тримали це все діло. Вчора залив половину, не встиг півдня
Чи не півдня, там часа 4 не хватило мені залити все це. Зараз тут мудрую, щоб не заливати оце все бетоном. Потім я засиплю це піском, краще да утрамбую. Тут ще трошки залишилося. От. Дозалью сьогодні оце все. І дня 3 почекаю, щоб воно схватилося. Потім буду заливати пол. І сьогодні залью це, і на цьому можна буде сказати, що стіни в ямі готові. Тому що повністю яма не можна сказати, що готова, тому що треба ще пол залити. Ось. Так що от сьогодні я думаю, що стіни в ямі закінчу. Потім пол. Спочатку ці бетонні роботи зроблю, а потім буду обшивати стіни, так як там. Там. Так, ось і закінчив я заливати ям. І декілька місяців не пройшло, як я закінчив вже. Ну, я маю на увазі закінчив стіни заливати. Ну що там ще пол залити? Ну тому пол я сантиметра 3, мабуть, залью, чисто щоб сміття до ног не приліпало. Ну, земля, типа, якщо, щоб до ног не приліпало. От, і тут вже стався залити пол. Буду заливати по ґрунту. Тобто покладу клейонку. Десь підсиплю вище, як тут кучка піска лежить. Десь трошки поподсипаю, щоб було більш-менш рівно. Щоб лишнього не заливати. Положу клейонки. 200 мікрон товщина. 2 слої. Ось. І на неї просто буду заливати бетон. Робити, мішати мішалкою бетон. От. Добавляти туди жидкость гідроізоляційну. Вона ж теж гідроізоляційна жидкость і ще еластичність дає бетону. Тобто бетон він такий класний, типу, як знаєте, як з міксера приїжджає бетон. От. Такий класний бетон виходить. Ну, вона крепость дає бетону теж. От. Бетон сам по собі крепче становиться. Це вже я перевірив. Я і в хаті бетонував. От. Все я тут, в принципі, цією гідроізоляційною жидкостю бетонував. Вона класна штука взагалі. От уже перевірена не перший раз. Так, і цю опалубку буду знімати, коли вже буду забетоную пол. Тому що в мене пол буде на цьому рівні. Тобто уголок ось, бачите, типу, може на камеру не так сильно видно. Тут уголок ось, щоб сюди доски потім ложити, щоб закривати яму. А по цей рівень буде пол. Тобто сантиметрів 10 буде бетон. От бачите, так от вроді би відніше. Зараз похмуро. Затягнуте все тучками. Дощик сьогодні був до обіду. Прям якісь тропіки у нас. Постійно, як вам не розказую, то постійно дощик був. Отак я зафіксував ці оголочки. Під них будуть потім підтікати бетон і воно зробить свою форму. Бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду, гарного часу. Побачимось в наступному відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Ставте лайки. Якщо ставите дизлайки, пишіть в коментарях чому. Всім на все добре. Побачимось в наступному відео.